Господня промовляючи, прийняти приміть усі, Духа премудрості Духа розуму, Духа страху Богу. Свято вас! Миру вам, добра, благодаті Духа. Два зробила, тобто ще третій, але все одно якось треба настроїтися. Насправді я готувала ще з листопада. Ну, в принципі, воно кожен раз як перший, але прикольно. Це круто. Коли ти кайфуєш, тобто, ну, як-не-як, так, звісно, водичка так прохолодна, але все одно ти звикаєш і тоді це вже переходить так на якийсь більший, вищий ранг, що для тебе це кайф, і водичка прям зігріває. Я попався, але до половини думаю, що мене задобіло. Я, ну, далі не змог і вибіжав. Я рекомендую.